скажімо так, і містечко, район, куди я зараз прямую, навіть в такий час, обід, після обіду це вже є проблемно. Після 19-ї все, життя припиняється. Тобто відповідь однозначно незадовільна робота. Ну, дуже тяжко виїхати. Тролейбуси, так, а маршрутки – це щасливий случай. З колискою взагалі неможливо кудись доїхати, а якщо без дитини, ну, не завжди. Інколи буває довго чекаєш там якусь маршрутку, особливо якщо виїжджати, наприклад, з Петропавлівської на Харківську, то взагалі там, якщо на Троїцьку, наприклад, там в лікарню, ще коли без дитини ходили вагітні, взагалі неможливо, тільки пішки. Я стараюсь їздити громадським транспортом, тролейбусом. Ну. І ціна, комфорт і швидкість. Поки що на роботу добратися дуже зручно. Проживаю на СКД, зараз вона Холодноярської бригади. В принципі, в центр мало що їдеть. Як 52-га, наприклад, 51-ша. Я не пам'ятаю, коли я останній час їх після 7-ї години вечора навіть і бачила. Ну, в принципі, хотілося б, можливо, частіше. Навіть в обідній час тролейбуси їздять дуже погано і майже всі їдуть в депо. Уже не раз на це потрапляли. А маршрутки? Маршрутки більш-менш, але в вечірній час їх менше, набагато менше. Тролейбуси гарно їздять. Я тут в центрі, тому мені подобаються маршрути, тролейбуси гарно. А що стосується маршруток, бажано, щоб лікарні були люди, які хворіють, щоб мали можливість не таксі замовляти, а їздити на маршрутках. Якщо їхати ввечері, то буває складно, особливо після 8-ї вечора. І якщо ще центр брати, то не така складна ситуація, але коли ми хочемо добратися в якісь віддалені райони, то буває важко. Ходять дуже рідко, деякі зовсім не ходять. Вечірній час досить тривало чекати. Взагалі, вже, по-моєму, о 20-й годині немає маршрутних таксі. На черговій апаратній нараді сумським перевізникам вкотре нагадали про необхідність подовження роботи транспорту у вечірній час. Проте, чи вирішиться проблема, яка існує у Сумах роками, покаже час. Новини СТС. Вчора близько 19-ї години до поліції надійшло повідомлення про те, що по вулиці Герасима Кондратєва автомобіль «Део Ланос» здійснив наїзд на 67-річного велосипедиста та втік з місця події, внаслідок чого потерпілого з тілесними ушкодженнями було госпіталізовано до лікарні. Правоохоронці розшукали та затримали водія. Ним виявився 33-річний мешканець обласного центру. Наразі його затримано у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Автомобіль поміщено на спеціальний майданчик. У 2023 році кількість інтернет-шахрайств зросла. Зловмисники вигадують різноманітні схеми задля збагачень і не гребують заробляти на війні. П'ять отриманців одного з управних закладів Сумської області здійснювали шахрайські дії з використанням сервісу «Блаблакар». І в результаті заволоділи грошовими коштами 36 громадян на загальну суму понад 600 тисяч гривень. Зазначені особи вчиняли злочини з винятковим цинізмом, так як публікували оголошення в той час і тих місцях, де послуги з перевезення потребували громадяни, що планували виїхати з зони, де ведуться бойові дії. Часто зловмисники діють саме через соціальні мережі, говорять правоохоронці. Так в Instagram створили інтернет-магазин та публікували оголошення про продаж неіснуючих дитячих колясок. В даному випадку люди реагували на низьку ціну і сплачували грошові кошти наперед, а товар не отримували. Таким чином, шахраї виманювали чи не останні грошові кошти у людей, які, ледь зводячи кінці з кінцями, в умовах війни хотіли купити товар за нижчою ціною, а в результаті були ошукані шахраями. У кіберполіції просять людей бути більш обачними, адже знання основних правил кібергігієни мінімізує ризики постраждати від інтернет-шахраїв. З цією метою кіберполіція долучилась до інформаційної кампанії з протидії платіжному шахрайству «Шахрай Гудбай» та створює сервіси, які допомагають громадянам не стати жертвою шахраїв. Одним з таких сервісів є телеграм-бот «Stop Fraud», за допомогою якого кожен може перевірити номер телефону, банківську карту та дізнатися, чи повідомляв хтось про пов'язані з ним факти шахрайства. Також сумчани можуть подавати звернення онлайн, заповнивши відповідну форму на сайті кіберполіції. На вказаному сайті кіберполіції постійно публікуються пости щодо сучасних видів шахрайства та способів їм протидії. У випадку виникнення питань ви можете звернутися до сервісної служби відділу протидії кіберзлочинам в Сумській області та отримати відповідь на питання або допомогти у вирішенні тих проблем, які відносяться до компетенції кіберполіції. Юрій Коцяр, Максим Близнюк, новини СТС.
Вночі 16 травня у Сумах сталося загоряння магазину меблів по проспекту Перемоги. Вогонь охопив покрівлю та перекриття будівлі на площі до 360 квадратних метрів. О 6:31 рятувальники ліквідували пожежу, витративши на гасіння майже 200 тонн води. Ускладнило ситуацію те, що в приміщенні, де виникло загоряння, знаходилася значна кількість горючих матеріалів та деревини. Через значне пожежне навантаження ранг пожежі було підвищено, а на ліквідацію загоряння залучено додаткові сили та засоби підрозділів ДСНС. Для забезпечення безперебійної подачі води на гасіння автоцистерни довелося дозаправляти від пожежного гідранту. Шістнадцятого травня у Сумах розпочалися командно-штабні навчання щодо відпрацювання заходів захисту населення при виникненні надзвичайних ситуацій. Навчання триватимуть 4 дні. Зокрема, 18 та 19 травня тестуватимуть систему оповіщення. Містян просять не панікувати.